Якою мовою говорять миколаївські студенти? З'ясуємо це за допомогою експерименту. Знайомтесь, це Сергій. У побуті спілкується українською. Саме він допоможе дізнатися, переключиться на українську мову співрозмовник-одногрупник чи ні. Здравствуй. Як практика? Практика як твоя? Яка практика? Ну, ти, в тебе зараз практика, як ти? Як практика проходить? Нормально, практика. Марія, привіт. У мене декілька питань буквально виникло. Ти ж на бюджеті? Да. А на стипендії? Да. Пока. Можеш розповісти мені лайфхак, як втриматись на стипендії? Бо я злетів і ось шукаю якісь допомоги і лайфхак. Саме головне – це почати ходити на пари, по-моєму. Ну, действительно, если ты ходишь, если ты делаешь домашние задания, которые тебе задают, у тебя не будет никаких проблем. Ну и самое еще, не менее главное, чтобы найти общий язык с преподавателем, потому что не со всеми получается. Ну, пока я не слетала со стипендии. Рима, привет. Привет. Я тут пометил, ты читаешь одну знакомую мне книгу. Нагадай, как ее она называется. Книга на російській мові «Соціальне безумие». А, да. Тут просто я повинен був її читати. І не прочитав. Про що воно? Можеш розповісти? Хоча б оця частина, яку ти прочитав. Насправді дуже важко, тому що я тільки почала її читати. І вона розповідає про колишніх керівників СССР. І так, в цілому про історію. Чуєш? Я чув, що тебе відраховують. Да, чому перешок. Взагалі, як сталося, чому так? Ну, как бы так объяснить, мне пришлось в декабре устроиться на работу, чтобы оплатить контракт. Я деньги нашел, однако я также нашел и кучу долгов, и в связи с этим меня будут отчислять. А як навчання в тебе зараз? Ну, нормально, сейчас месяц практики, и поэтому мы сейчас не учились. А яка практика? Мы на студии знаем там свой проект. Двоє із п'яти опитаних відповіли українською та вільно підтримали діалог. Та чи є різниця, якою мовою до них звертається співрозмовник і що впливає на мовну поведінку в цій ситуації? Не сильно є різниця, з якою звертаються. Відповідаю я все одно українською в будь-якому випадку. Для мене це принципове питання. Взагалі мені не було принципіально, на якому язикі розмовляти, тому що я дитина і мені якби не... все равно, или на украинском, или на русском. Главное, что я знаю свой родной язык. Если ко мне человек обращается на украинском языке, я стараюсь отвечать на украинском. Мне намного комфортнее разговаривать на русском языке, потому что на украинском я очень медленно формулирую предложения. А комфортно ли мне было? Да, мне комфортно. Очень много людей в университете, которые разговаривают на украинском, я их понимаю, и они меня понимают, что самое главное. Я не вижу в этом никакой проблемы. И ну, на русском у меня действительно получается лучше разговаривать, чем на украинском. Украинский язык я прекрасно понимаю, в плане разговорного у меня все куда более затруднительно, однако я понимаю, человек меня тоже понимает, почему бы и нет. Я говорю на русском с самого детства, с родственниками, с друзьями всегда говорил. Я, в принципе, более-менее продолжительное у меня общение с носителями украинского языка появилось только в университете, и поэтому ну, мне тяжело переходить на украинский. Ввиду того, що все одно більшість моєго оточення говорить далі на русском. Як бачимо, учасники експерименту частіше розмовляють російською, але на українську в певній мовній ситуації спокійно переключаються. Ми маємо пам'ятати, що все відбувається у російськомовному місті Миколаєві, нашому рідному місті, де мовна політика довгий час була зрусифікована. Відповідно, в нас все ж таки, ми так і кажемо, у нас російськомовне місто. Багато хто зараз з державних установ, з вищих навчальних закладів намагаються змінити цю ситуацію, дотримуються державної мовленевої політики, але поки що ну, маємо те, що маємо. Що робити, аби змінити ситуацію та збільшити кількість україномовних містян?
Ми розуміємо, що коли мова йде про мову, пробачте за тавтологію, то йдеться про мотивацію. Якщо людині треба влаштуватися в якусь IT-кампанію, припустимо, і там обов'язково умова знання англійської мови, то безумовно ця людина буде вивчати цю мову. Якщо держслужбовець обов'язково має надати сертифікат про знання державної мови, він мусить йти вивчати українську мову як державну сьогодні в Україні. І, власне, якщо держава абсолютно свідома того, наскільки це важливо і для чого це потрібно, вона буде певні кроки до того робити. Кожен говорить так, як зручніше, але українську мову знати маємо. Особливо легко почати використовувати її у повсякденному житті, якщо є мотивація. А от у чому вона полягатиме – обирати вам.